Вітаю, ви дивитесь підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі ви побачите. Тридцять добровольців Збройних сил України з Хмельницького сьогодні отримали нагороди. Речовий ринок у Хмельницькому поки не закриватимуть на карантин. Усі школи обласного центру обладнали смарт-бордами. 30 добровольців Збройних сил України з Хмельницького сьогодні отримали нагороди. Про це сказав радник міського голови з питань АТО Ігор Олійник. За його словами, частина ветеранів отримали відзнаку «Воля та мужність», інші – подарунки та матеріальну допомогу. Захід відбувся напередодні Дня українського добровольця. Як відбувалося нагородження, бачила наша знімальна група. Подробиці далі у сюжеті. Сьогодні хмельницькі добровольці отримали 10 відзнак «Воля та мужність» та 20 матеріальних допомог з подарунками. Анатолій Жулінський пішов добровольцем воювати на схід України, коли йому було 59 років. Закінчив розвідку в Карпатах, попав в Половинкино, з Половинкино в Щасті воював, потім в початку 15-го року перейшов в ЗСУ, 93-я бригада, і так тут же направили нас в шахту Бутовку. Чоловік був в АТО 2,5 роки. Каже, для нього День добровольця – свято. Додає, сьогодні важливо пам'ятати про тих, хто боронить кордони. Доброволець та військовослужбовець полку Азову Олексій Янін з 2014 по 2019 рік воював в російсько-українській війні. Це обов'язок будь-якого чоловіка – воювати за свою землю. Я не знаю, як можна було не піти. Це була осінь 2014 року, вже не був цей мирний період. І з батальйоном Збройних сил ми приїхали, виходить, в Маріуполь і брали участь в захисті міста Маріуполь. Вже тоді нормально кипіла війна. Тамара Яніна пригадує, коли познайомилася з майбутнім чоловіком, він вже воював. Це не просто, я вам скажу, це взагалі окрема тема. Жінка військового і жінка добровольця, атошника, особливо вже коли є дитина. Але найкраще, що я можу для нього зробити, це підтримувати, наскільки це можливо, чекати і бути його надійним тилом. Тамара Яніна додає, намагалась відмовити чоловіка йти на війну, на що й Олексій відповів – захищати країну, його обов'язок. Я, як будь-яка жінка, хочу мати чоловіка вдома, і я розумію всю небезпеку ситуації, я розумію, що в нашій країні є війна. Завдяки таким, як мій чоловік, вона не просунулася далі. Я ним надзвичайно пишаюся. Дуже. І, напевне, жоден його вчинок більше не дасть мені стільки приводів для шани і щоб пишатися ним. Олексій Янін вважає, кожному військовослужбовцю потрібна підтримка від близьких. Будь-якому хлопцю, який знаходиться в бойових діях, йому потрібно, щоб за ним був тил. Грубо кажучи, ще давньорімські філософи військові казали, що якщо нема тила доброго, то армія не буде воювати. Радник Хмельницького міського голови з питань АТО Ігор Олійник розповів, відзнаки напередодні Дня добровольця України в обласному центрі вручають з 2017 року. Запрошені були учасники бойових дій, бійці-добровольці, які з 2014 року воюють, є ті, які до цих пір воюють, так, вже 5 років. Є у нас поранені хлопці, але вони всі добровольці, вони всі люди доброї волі, які в гарячий момент, коли держава потребувала допомоги, вони стали зі зброєю захищати її. Ігор Олійник теж воював на сході України. Я став добровольцем з простих міркувань, мотивів, тому що на мою землю прийшли вороги. Прийшли вороги, їх треба звідти виганяти. Ігор Олійник додає, у Хмельницькому 10 учасників АТО ООС отримали статус добровольця. По області 38, каже голова комісії Хмельницької обласної ради з питань надання статусу добровольця АТО ООС Валерій Лісков. Анастасія Збродова, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький. Нагадаю, 14 березня 2014 року перші 500 бійців самооборони Майдану прибули на полігон Новій Петрівці Київської області для формування першого добровольчого батальйону. З 2017 року 14 березня відзначають як День українського добровольця. Доброволець із Хмельницького Микола Зозуля на фронті з псевдобоксер після повернення зі Сходу очолив обласне відділення Всеукраїнської організації «Ветеранське братерство». Чоловік, каже, вирішив допомагати ветеранам АТО і ООС, про яких на мирній території влада згадує кілька разів на рік. Я зразу казав, адресно комусь одному ми допомагати не будемо. Ми взяли на себе такі дії, як проекти, щоб було вихлоп для всіх.
Проєкти, каже Микола Зозуля, боєць доброволець з позивним боксер, стосується організації дозвілля ветеранів АТО і ООС. Та поки все в стадії розробки. Чоловік розповідає, взявся за громадську роботу, бо бійців, які були на передовій, в цивільному житті ніхто не розуміє. Там війна десь там, ну таке сюди не сюди дойде, я тоді почну. Нерозуміння людей, які оточують певні дії попередньої влади і цієї влади, що зараз, яка взагалі на цьому не розуміється. Всі там або жаліли раніше, або щось. Ветерану то не потрібно. Одна із проблем, яку нарешті розв'язали на урядовому рівні – набуття офіційного статусу учасника бойових дій бійцям добровольчих батальйонів. Микола Зозуля каже, він своє посвідчення отримав нещодавно. Та додає, добровольці йшли на фронт не за пільгами. Люди йшли вмотивовані, якби певною ідеєю. Бо я нічим не користався, навіть землю не брав, хоча можу. Ну їжу в бусику безплатно. В принципі, все. Микола Зозуля пішов добровольцем на фронт навесні 14-го року після нетривалих навчань. Після подій, які були на Майдані, я вирішив, що я не маю права сидіти вдома, треба якось впливати на зміни країни. 40 хвилин зібрав рюкзак, там рушник, мило, носки. На передовій я був в спортивних штанах Marlboro на початку, в бірцах і в DPM-куртці. Тільки волонтерів більше нам не допомагав ніхто. Ну, військові допомагали сухпаями. Бабця чи хто передав, там такий невеличкий кульочок каші. Військові Збройних сил 93-ї бригади, з якою працював батальйон, ставилися до добровольців добре, каже чоловік. Більшу частину розвідки 93-ї бригади, де ми саме знаходились, вели саме ми. Вони нам довіряли, ми їм, вони нам допомагали, ми їм. У 14-му році, згадує Микола Зозуля, і українські добровольці, і кадрові військові зазнали великих людських втрат. Район ДАПу зранку якби з сєпарами було договорено перемір'я там на годину і просто вивозили, викладали їх на БМП і чітко їм говорили, щоб вони не рухались. Бо сєпари говорили конкретно, тільки побачимо, хтось рухається, якщо хтось живих, ми спали. Страшно було постійно, якщо розказують, що не страшно, можна зразу питання ставити, чи він там взагалі був. Про жодні перемир'я і угоди з сепаратистами колишній вояк, каже, навіть чути не хоче, як і про те, що на тім боці фронту такі ж люди. У 2014 році хлопцям відрубували руки, бо в них три зуб на руці, вирізали хлопцям живого серця. Так як ми були з ДУКу, добровольчого українського корпусу, ми всі взагалі ходили кожен з гранатою зевкою, бо ми чітко розуміли, якщо ми в полон попадемо, вони нас закатують, в будь-якому випадку помреш. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький. У Хмельницькому з початку світової пандемії коронавірусу спостерігається ажіотаж на купівлю медичних масок та антисептиків. Про це Суспільному розповідає директор Хмельницької комунальної аптеки Ольга Кадуцька. Наша знімальна група вирішила перевірити, чи можна в обласному центрі купити засоби захисту, маски та антисептики для рук. Більше далі у сюжеті. Поряд з аптекою зустрічаємо хмельничанку Світлану Горякіну. Вона каже, вирішила придбати медичні маски та антисептик. Додає, маски купує про всяк випадок, а от антисептиком останнім часом користується щодня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, а є наявності? Хочу придбати маску. Масок, на жаль, немає, але обіцяю, що поліблю буде. Добре. А антисептики для руки? Антисептик скоріше буде після обіду. І таке скіп. Те, що є, це скіп, відповідно, що можна зараз використовувати. Ага. Самі зробити, так? Да? Люди щодня через одного запитують і маски, і антисептики, каже завідуюча аптекою Ірина Максимова. Ми получаємо просто в зв'язку з такою ситуацією в Україні, ми получаємо їх чайними ложками, можна сказати. Ну, получаємо. Обіцяли, що в понеділок будуть маски. Не знаю. Чекаємо. Зараз можна любий спиртовий розчин готувати, саме зараз весь інтернет ряснить цими. І він дійсно помагає. Там береться 50 мл спиртової настойки або чистого або спирту, 50 мл води і додається гліцерин для смягчення, щоб не сушило кожу. Можете додати ще ефірні масла, щоб убити запах спирту. Світлана Горякіна у аптеці купила спиртовий розчин календули та гліцерин. Каже, буде антисептик робити вдома. Не масок. Ні, антисептиків ніде нема. Мені порадили зробити антисептик для рук самостійно. А маску теж радять зробити самостійно. Зараз піду все шити, робити,
будемо якось виходити з цього положення. Аби зарадити дефіциту масок, їх відшиватимуть у Хмельницькому, каже директор Хмельницької комунальної аптеки Ольга Кадуцька. Ажіотаж, звичайно, є, і попит дуже великий, і можливо, ми такий попит не зможемо забезпечити, але отримуємо ми маски. По ціні 15 гривень закупка за одну штуку, є скільки хочеш, постачальники такі є. Але нам ця ціна не підходить. Я вважаю, що це вже занадто для однієї маски. Тому впроваджує, скажімо так, власний відшив масок. Ми зараз закуповуємо сировину, з якої будемо шити. Орієнтовну ціну ми вже прорахували, це буде 6 гривень за маску. За словами Ольги Кадуцької, масками власного виробництва вони планують забезпечити незабаром потребу хмельничан у цьому засобі захисту. Неля Шпулак, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Речовий ринок у Хмельницькому працює без змін. За словами голови Хмельницької облдержадміністрації Дмитра Габінета, підстави зачиняти його на карантин поки немає. Наша знімальна група відвідала речовий ринок та поцікавилась думкою продавців щодо того, чи варто запроваджувати карантин в разі, якщо постане така потреба. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець. Постійно купує речі на ринку хмельничанин Олександр. Вважає, карантин потрібно запроваджувати всюди або взагалі цього не робити. Це якщо по-взрослому, то треба робити по-взрослому все. Торгові центри, продовольчі ці, все закривати тоді. Ну, тоді буде хаос. А так, я рахую, що це кожен, знаєте, може собі сам по собі якось впливати на це. Я не рахую, що це правильно. Я вважаю, що це взагалі іскусственно все зроблено. Людям теж треба десь працювати, я не вірю в це. Не знаю, це моя лична думка. Вчора ви подивіться, що робилося в місті. Мамочки з дитячими колясками, діти грають в футбол. Який карантин? Люди стали купувати речі за необхідності, каже Леоніда, яка підробляє продавчиною на речовому ринку. Вона проти карантину. Люди ж цього будуть знущатися, це ж не життєйне діло. Кому що треба, то купують. Да. Да. Є, ходять. Продавчиня Ірина каже, готова піти на карантин в разі, якщо держава компенсує втрати. То, що ми тут заробили, то ми маємо. Те, що ми тут заробляємо, те і маємо. Якщо держава хоче закрити на карантин, нехай нам оплачує трьохтижневу чи яку там відпустку. Також всім людям в Україні, які підуть на карантин, всім оплатять. Люди мають годувати свої сім'ї. У нас немає заощаджень, щоб ми могли прожити. Тому, якщо держава нам оплатить, ми підемо на карантин. Валентина на пенсії, але працює на ринку. Каже, в разі потреби готова бути на карантині, скільки необхідно. Це біда. Просто ми не знаємо масштабів зараз на сьогоднішній день, які. А це ж між людьми розходиться. І це інфекція. А їдеш в маршрутці, а їдеш в тролейбусі. Там всі і шмаркають, і кашляють. Якщо треба буде закрити, то без питань, треба закривати. Я не знаю, чи наша країна має досить коштів, щоб компенсувати нам ці втрати. Ми вже готові, щоб тільки було дуже добре, щоб ніхто не хворів. І ми вже готові без тієї компенсації державної обійтися. Жінка додає, покупців на ринку цієї весни значно поменшало. Весь базар запитаний на Китаї. Навіть якщо куртки шиють в нас, а матеріал вони беруть все-таки в Китаї. Торговля зараз дуже погана і людей дуже мало. Інші міста не їдуть майже сюди за товаром, так як обично, що вже весна і дуже жвава торгівля. Зараз цього немає. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. На карантин закрили обласний академічний музично-драматичний театр імені Михайла Старицького та обласну філармонію. Інші менші заклади культури працюватимуть у звичному режимі. Про це каже начальник управління інформаційної діяльності культури, національностей та релігій Хмельницької ОДА Ірина Трунова. За її словами, виконували розпорядження уряду та голови облдержадміністрації. У нас на території міста Хмельницького знаходяться 13 закладів культури комунальної власності, це бібліотеки, музеї, центр культури. Вони всі будуть працювати, але з обмеженою кількістю людей, тому що вони працюють в основному зі школами і зі студентством. Територіальні громади, райдержадміністрації, всі структури галузі культури і мистецтва отримали листи, де чітко сказано – заборона будь-яких концертів, не більше 200, де збирається більше 200 чоловік. Я думаю, що ми всі прекрасно розуміємо, що це таке, яка це біда, тому треба бути дуже обережними. Ірина Трунова додає, кінотеатри не закриватимуть. У нас в кінотеатрі найбільший зал – це 157 чоловік, але там, на жаль,
до сьогоднішнього дня, до прийняття карантину, не було такої кількості. Я не думаю, що це буде проблемою, тому що два маленьких залишаються зали, вони всі прийняли до уваги, і я думаю, що всі будуть дослуховуватись до рекомендацій, які отримали. Всі заплановані концерти та вистави перенесуть на квітень, додає Ірина Трунова. Нагадаю, карантин запровадили в Україні з 12 березня до 3 квітня. Тридцять 35 шкіл Хмельницького обладнали сучасними інтерактивними дошками – смартбордами. У форматі 3D можна вивчати чи не всі шкільні предмети, окрім письмових. Презентація інноваційного пристрою для візуалізації навчального процесу відбулася у середній загальноосвітній школі номер 21. Більше дивіться у сюжеті Андрія Гуменного. Є можливість вибору навчальних предметів, з яких вже підготовлені цією програмою. Наприклад, з географії. 3D можна вертати, демонструвати. Ми можемо продемонструвати те, чого насправді немає засобів вчитель. А крім того, може бути така ситуація, що реактиви шкідливі, наприклад, ядерні реакції, які відбуваються, там, чи будову артерії чи серця. У 21-й школі навчається 992 учня. Інтерактивною дошкою користуватимуться старшокласники, каже директорка навчального закладу Наталя Івасішина. Поки що ми встановили цей смартборд для учнів старшої школи, тому що вважаємо, що підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання, наразі смартборд стоїть в 10 класі, і поруч є клас 11, і вони будуть таким чином ділити між собою. Такі інноваційні нововведення підвищать інтерес до навчання, переконує директорка. Торік я по-доброму заздрила своїм колегам, які ввійшли в десятку тих шкіл, які отримали першими смартборди. Вчитель з крейдою і дошкою – це вже минуле, тому смартборди, інтерактивні дошки, взагалі будь-які інтерактивні методи навчання – це ті методи і форми навчання, за рахунок яких можна мотивувати дітей до навчальної діяльності, щоб вони з превеликим задоволенням відвідували освітній заклад і хотіли навчатися. Інтерактивними дошками облаштували всі школи Хмельницького, каже виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Світлана Губай. Додає, минулого року встановили 10 смартбордів, у 2020-му – 25. Вже поставили, встановили їх, і тепер під час карантину вчителі мають можливість навчитися з ними працювати для того, щоб потім проводити ефективні уроки. Опанувати таку інтерактивну дошку просто для тих, хто володіє комп'ютером. Одночасно користуватися смартбордом може 10 людей, розповідає Сергій Моравський. Не стільки важко, наскільки цікаво, тому що багато є різних моделей, які можна продемонструвати учням і зацікавити своїм предметом. В ідеалі там двоє вчитель і може бути двоє учнів, але по черзі залучати учнів на уроці. За словами Хмельницького міського голови Олександра Семчишина, планують у 2021 році закупити ще по одному смартборду в кожну школу. Андрій Гуменний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.